Тим часом обленерго почали відмовляти власникам домашніх СЕС у підключенні, мотивуючи відмову тим, що їх електростанції частково встановлені на землі, а не на капітальних спорудах, як передбачено нещодавно схваленим законом. Наголосили на цьому в Українській асоціації відновлювальної енергетики спільно з Союзом активних споживачів і прозюмерів. Таким реаліям власники СЕС не раді вже розробили технічний законопроект, який дозволить вирішити проблеми малих домашніх електростанцій, які виникли після прийняття закону 8449-д. Користувачі наголосили, що вказаною правкою обленерго дали можливість визначати, яка електростанція відповідає закону, а яка – ні. Рішення парламентарі погодили 25 квітня, відмінивши зелений тариф для всіх наземних домашніх СЕС потужністю до 30 кВт. Також документ передбачає запровадження аукціонів з 2020 року і обов'язкове введення в дію сонячних електростанцій потужністю більше 1 МВт і вітроелектростанцій більше 5 МВт. Тоді було підкреслено, що власники домашніх електростанцій отримуватимуть виплати за зеленим тарифом, проте лише з частини СЕС, яка встановлена на дахах і фасадах будівель, а також капітальних споруд. Проте для цього споживачам ще має підтвердити, що ці споруди капітальні.